Політик Сергій Тігіпко побував на Кременчуцькому нафтопереробному заводі «Укртатнафта». Сьогодні нафтою власного видобутку переробні потужності заводу завантажені тільки на 17%. На думку політика, нестача власної сировини – основна проблема переробників. Таких заводів з такою потужністю, з такими можливостями в Україні два. І вони практично можуть повністю задовільнити попит на нафтопродукти всієї країни. Україна потребує додаткових інвестицій у розвитку нафтових покладів, переконаний Тігіпко. Адже збільшення видобутку чорного золота – завдання номер один для держави. Політик оглянув дослідницьку лабораторію, в якій перевіряють нафту. Після її очищення отримують бензин високої якості. Ми добуваємо тільки 15% зжиженого газу і нефті української. Нам необхідно перше, дуже чітко розуміти, потрібна додаткова розвідка недр. Ми повинні постійно інвестувати, інакше ця цифра буде не збільшуватися, а буде зменшатися. Вирішивши проблему сировини, Україна зможе задовольнити свої паливні потреби самостійно та досягти енергетичної незалежності.